майже 400 учасників і всі у вишиванках. Таку умову поставили організатори, оскільки вважають, що для залучення якомога більшої кількості людей до здорового способу життя, спортивні акції потрібно робити цікавими та своєрідними. Ми їх видаємо, тому що там говорили про те, що не гарно бігти, не зовсім правильно бігти там, в бабусиних старих вишиванках. Це кожна людина вирішує, як правильно, як неправильно. Але ми видаємо вишиванки, це футболки-вишиванки. І така тематика. Будуть інші тематичні пробіги в нас. Перед стартом святкового забігу відбулася обов'язкова розминка та спільне виконання державного гімну. Кожен учасник сам обирав, яку відстань пробігти – 2, 6 або 12 кілометрів. Юні атлети бігли коротшу дистанцію. Я вирішив бігти, тому що я спортсмен, я люблю бігати і я люблю брати заходи. Окрім рівнян, кросівки та вишиванки одягли й гості із сусідніх областей. А Юрій Галабурда приїхав з Білорусі. Він вже кілька місяців у справах перебуває в Україні і зазначає, що не міг пропустити таке спортивно-святкове дійство. В такий знаменательний день для українського народу. Мені приємно бути тут, вместе з українцями. Приємно радуватися і празнувати цей праздник. Я взагалі горд за Україну, за сусідку, за країну, що вона незалежна, що вона свободна. Кожен бігун отримав нагороду на згадку про забіг, незалежно від зайнятого місця. Я і не ставив собі за ціль там прибігти першим чи там в першій десятці. Мені було цікаво пробігтися. Тобто сам процес я отримав колосальну насолоду від процесу. На найважчій дистанції у 12 кілометрів переміг досвідчений спортсмен Сергій Українець. Цю відстань він здолав з доволі пристойним результатом 39 хвилин. Я не готувався. Я рік готовий, адже виступаю по Польщі, по Росії, у Литву катався. Я професійний спортсмен, то для мене треба круглий рік бути готовий. Внески, які збирали із учасників забігу, спрямують на благодійність. За них планують, зокрема, оновити легкоатлетичне спорядження у загальноосвітніх школах. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».